Свято для братів наших менших у лондонському зоопарку до Великодня влаштували незвичне частування для звірів у вигляді великодніх яєць. Ними працівники зоопарку прикрасили дерева у вольєрах. А от якими смаколиками частували тварин, розкажемо в сюжеті. Цей весняний день для білячих мавп лондонського зоопарку почався з полювання. Стрибаючи по гілках, вони патрають великодні яйця. Усередині – святкове частування. На жаль, білячі мавпи не побачать там шоколаду. Ми, звісно, не даємо шоколад тваринам, але картонні яйця наповнені іншими, більш відповідними частуваннями, такими як горошок та кукурудза. І мавпам це подобається. Сурикати теж серед щасливців, які заздалегідь отримали подарунки на Великдень. Картонні яйця також без шоколаду. Ці звірята переважно їдять комах. У великодніх яйцях є частування, яке особисто я не хотів би отримати. Це цвіркуни. Але якщо ви сурикат, то для вас це справжня насолода, тож їм сподобалося. Щоправда, цвіркуни не чекали на місці, тому сурикатам довелося трохи пополювати. Але для них це лише додаткова розвага. А в цьому вольєрі підростають дитинчата суматранського тигра – Кріспін та Зак. Їм по 9 місяців. Це перший Великдень у їхньому житті. З нагоди свята їм теж подарували яйця. Але пусті. Зате від подарунка йде аромат. Тигри, як і коти, люблять запахи. Домашні коти люблять котячу м'яту, а тиграм до вподоби аромат кориці чи навіть парфумів. Сьогодні в них кориця. Причому їм подобається не лише вдихати її аромат, а й гратися з яйцями. Доглядачі зоопарку кажуть, що нинішній березень у Лондоні був найбільш дощовим за останні 40 років. Тепер настала справжня весна. Гарна погода – привід порадувати мешканців зоопарку оригінальними частуваннями. А це своєю чергою дає більше позитивних вражень відвідувачам.